стартує новорічний розіграш призів від Макош. Щоб стати учасником новорічного розіграшу, потрібно підписатись на сторінку Макош у соцмережах, поставити великого лайка цьому посту, поширити цей пост у себе на стрічці або в сторіс. Розіграш стартує сьогодні, 18 грудня. Шестеро переможців, троє в Фейсбук та троє в Інстаграм отримають від Святого Миколая подарунок. Долучайся і ти!